Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Вирішила нарешті зайнятися грядкою для полуниці. Ось копаю, зразу думала, як придумати, бо в мене агроволокно, як я вже казала, 3х10 розмір чорно-біле. І під нього готую грядку. Зразу думала, як це вирити яму таку і закидати потім її травою і всім. Щоб ну, і швидко було, і зручно, і куди ту землю дівати. А потім подумала і метод, як садять картошку. З одної ямки викопала, в другу кинула. Ось вирила яму. Дивіться, розчистила трошки. І це я вже один ряд зробила. А тепер показую, як я далі. Ну, так само буду робити. Значить, дивіться, заготувала собі. Це в нас люцерка. Ми скосили після дожді, вона почала портитись. Тут вже так лишили її. А тепер її буду ложити. І зелена трава, люба, яка є, аби тільки не було насіння сухого. І чорнобривців. Ось у мене ті, що примерзли більше, і вже їх почала виривати. Значить, беру люцерку і стелю на дно. Скільки в руку влізе тако. Ось розкидаємо і застеляємо. Отак на дно, бачите? Не буду до краю показувати ось так. Потім беру зелену травичку і теж накидаю. Якщо є можливість, можете побільше кидати. У мене просто немає і сили багато косити, і не дуже багато трави, бо птиця з'їдає, то я отако, скільки є, трохи кидаю. Кидаю травичку зелену. А зверху беремо чорнобривці і розкидаємо ще чорнобривчики. Ось так. О, ще кину трохи. Скільки, чим більше, тим краще. Але я ж кажу, я ділю так, як в мене є. Ось так, а потім ногою отако приминаю, бо мені ж треба землю сюди ще насипати. І примнула, і потім буду копати слідуючий ряд і пригортати вже тою землею це. А потім вже коли закінчу, або якщо там вже більший кусочок буде, щоб не топтатися даром, бо земля дуже сира, дожді йшли, це вирвалося, тому що опять потепліло, не знаю наскільки, як підуть дожді, то я так і не закінчу. Тому готую, і чим раніше, тим швидше треба посадити полуницю. Бо в цьому році обіцяють холодну осінь, вже вона і так дуже холодна. То оце готую таку грядку, а потім покажу, коли вже накрию агроволокном, покажу, як буду садити. Дякую за увагу, пока!